Cari fratelli e sorelle, Дорогі брати і сестри, доброго дня. Oggi, 1 maggio, celebriamo San Giuseppe. Сьогодні, 1 травня, ми святкуємо урочистість святого Йосипа робітника і розпочинаємо місяць традиційно присвячений Марії. Тому в цій нашій зустрічі мені б хотілося зупинитися на цих двох важливих моментах в житті Ісуса, церкви і в нашому житті, запропонувавши дві короткі думки, першу про працю, другу про споглядання Ісуса. Nel Vangelo di San Matteo, in uno dei momenti in cui Gesù ritorna al suo paese, Євангелія, написана святим Матеєм, розповідає, як Ісус повертається в свій Назарет і промовляє в синагозі. І мешканці були вражені його мудрістю і запитували: «Хіба він не син Теслі?» Ісус увійшов у нашу історію, прийшов посеред нас, народжуючись від Марії, діяння Бога, але також присутності святого Йосифа, законного батька, який його охороняв та навчив своєї праці. Ісус народжується і живе в сім'ї, у святому сімействі, навчаючись від святого Йосифа праці, в майстерні Назарету, ділячи з ним старанність, працю, радощі, а також труднощі кожного дня. Це нагадує нам про гідність і важливість праці. Книга «Буття» розповідає про те, що Бог створив чоловіка і жінку, давши їм завдання населяти землю і володіти нею, що не означає експлуатувати, а берегти, піклуватися про неї. Праця є частиною Божого задуму любові. Ми покликані піклуватися і зберігати всі блага творіння. І тим самим беремо участь у справі творіння. Праця є найважливішою складовою для гідності кожної людини. Говорячи образно, праця помазує нас гідністю, наповнює нас гідністю. Вона робить нас подібними до Бога, який трудився і трудиться, діє завжди, дає можливість утримувати себе, свою родину, робити внесок в зростання своєї батьківщини. І тут я думаю про труднощі, з якими сьогодні в різних країнах стикаються відносно праці. Згадаю про те, скільки є безробітних, і не тільки серед молоді. Найчастіше через всякі економічні концепції суспільства, що егоїстично переслідують вигоду, забувши про соціальну справедливість. Desidero rivolgere a tutti l'invito alla solidarietà. Хочу всіх закликати вас до солідарності, а відповідальних за держави докласти всіх зусиль для того, щоб забезпечити працею. Це означає взяти на себе турботу про гідність людини. Але перш за все, мені б хотілося закликати не втрачати надії. У святого Йосипа також були такі важкі хвилини, але він ніколи не втратив впевненості і вмів долати їх, сподіваючись на те, що Бог його не залишить. І ще мені б хотілося особливо звернутися до вас, молодь, юнаки та дівчата.
Старанно виконуйте ваш повсякденний обов'язок в навчанні, в праці, в дружбі, в допомозі іншим. Ваше майбутнє залежить також від того, як ви живете сьогодні. Не бійтеся відповідальності, жертви, і не дивіться в майбутнє зі страхом. Зберігайте надію на горизонті, тому що завжди є світло. Aggiungo una parola su un'altra particolare. Додам ще кілька слів про іншу особливу ситуацію праці, яка мене турбує. Mi riferisco a quello che potremmo definire come il lavoro schiavo. Я маю на увазі те, що можна назвати рабською працею. Праця, яка поневолює. Скільки людей по всьому світу є жертвами цього типу рабства, в якому людина служить праці, в той час, як праця повинна служити людям, щоб вони мали гідність. Chiedo ai fratelli e sorelle nella fede. Я запитую братів і сестер у вірі і всіх людей доброї волі зробити рішучий вибір проти торгівлі людьми, суттю якої є рабська праця. Розпочинаю другу думку. В тиші повсякденної праці святий Йосип разом з Марією мали один загальний центр – увага на Ісусі Христі. Вони з ретельністю і ніжністю супроводжували Сина Божого, щоб став людиною заради нас. Дбайливо зберігали Його. Роздумували над тим, що відбулося. У Євангеліях святий Лука двічі підкреслює поведінку Марії і святого Йосипа, який вів себе так само. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своєму серці. Щоб чути Господа, потрібно вчитися споглядати Його, відчувати Його постійну присутність в нашому житті. Потрібно залишати всі справи, щоб розмовляти з Ним, приділяти Йому час на молитві. Кожен з вас, ви, юнаки та дівчата, сьогодні так числені, повинні запитати себе, скільки часу я приділяю Господу, чи я розмовляю з Ним. Ще з дитинства наші батьки привчали нас починати і завершувати день молитвою, щоб навчити нас відчувати, що дружба і любов Бога завжди з нами. Давайте ж частіше згадувати про Господа під час кожного дня. І на початку цього місяця мені б хотілося нагадати про важливість і красу молитви святого Розарія. Молячись «Радуйся, Марія», ми переходимо до споглядання таємниць Ісуса, тобто до роздумів над головними подіями Його життя, щоб, як для Марії та Йосипа, Він був центром наших думок, нашої уваги і наших дій. Було б чудово, якби особливо в цьому місяці травні ми читали разом в сім'ї, з друзями, у парафії, молитву Розарії або якісь молитви до Ісуса і до Діви Марії. Спільна молитва укріпляє, зміцнює сімейне життя, дружбу. Давайте вчитися більше молитися в сім'ї і як сім'я. Дорогі брати і сестри, просимо святого Йосипа і Пресвяту Діву Марію вчити нас бути вірними нашим щоденним обов'язкам, жити нашою вірою і в чинках кожного дня, приділяти більше часу Господу в нашому житті,
споглядаючи його обличчя. Дякую.